16 липня відбулось позачергове засідання виконавчого комітету Смілянської міської ради. Розпочали його з приємних моментів. Цього дня вітання з професійним святом приймали бухгалтери. День бухгалтера професійних. Дозвольте привітати наших бухгалтерів, наших дівчат-красавиць, побажати вам, перш за все, здоров'я, щоб у вас завжди дебіт сходив з кредитом, сальдо було тільки позитивне. Тому всіляких вам гараздів, професійної наснаги, успіхів. Після вручення подяк виконавчого комітету та квітів винуватцям свята вони повернулися до роботи, а члени виконкому перейшли до розгляду питань. Порядок денний містив єдиний проєкт рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 23 червня 2021 року про проведення ярмарку з продажу товарів широкого вжитку. Згідно цього рішення ми скорочуємо проведення даного ярмарку до 31.07.2021 року. Управлінням ЖКХ потрібно розірвати договір пайової участі із суб'єктами господарювання, і попередні суб'єкти господарювання буде попереджено, що ярмарок трошки раніше на закінчиться до 31.07. Це рішення стосується вулиці В'ячеслава Чорновола, прибазарної нашої площі, дороги, тротуару і все інше. Чесно, потрібно, напевно, визнавати свої помилки, хотіли зробити як краще, але вийшло як завжди. Стихійна торгівля у нас процвітає, нічого ми власними силами зробити не можемо. З поліцією працювали, не давало певних результатів. І на вчорашній день ми вже отримуємо багато скарг, заяв, звернень громадян. Є відповідні підтверджуючі документи від інспекції з благоустрою, що люди стоять на тротуарі, відверто місця не визначені. Люди, вулиця Чорновола, де хотів, там і став, хочу біля АТБ, хочу перед центральним входом в ринок, всіх посилають. Вчора ми провели таку розширену нараду з представниками поліції, домовились про певні кроки і певні зрушення. Тому, згідно цього рішення, ми ярмарок пропонували до 31.10.2021 року, зараз пропонуємо до 31.07.2021 року. Сьогодні збираємо торгову комісію. І будемо цих підприємців визивати і закликати все ж таки заходити в ринок, вести діяльність в ринку, сплачувати податки, як всі сплачують податки, і наводити в цьому питанні порядок, тому що поліція згідно цього не може нічого зробити, тому що є рішення виконавчого комітету. Зважаючи ще й на звернення підприємців, котрі працюють на території ринку, про те, що торгівля під ринком створює неконкурентні умови торгівлі у місті, та доповідну начальника профільного управління житлово-комунального господарства, члени виконкому одностайно прийняли рішення скоротити термін проведення ярмарку з продажу товарів широкого вжитку на вулиці В'ячеслава Чорновола з 31 жовтня до кінця липня. А Микола Малинка вкотре звернувся до міського голови з проханням навести лад зі стихійною торгівлею і на привокзальній площі біля залізничної станції імені Тараса Шевченка та у мікрорайоні Богдана. Наводити порядок, штрафувати, виносити постанови і інше. На Богдана ось зовсім недавно. Да? Так же ж порядок вони перед АТБ не упорядочили. Тобто, змішується ця пиль, грязь і все остальне. На противоположному стихійний ринок. Вітер, вся пилюка несе на ті продукти, на ті овочі, на все, ну куди. По-перше, антисанітарія, це перше, зараз при такій температурі. Друге, ні проїхати, ні пройти не можна, тому що з обох боків позаставлені машини, торгуючі і все остальне. Так що, яким-то чином, треба по всьому місту трошки наводити порядок із цієї стихійної території. Є 152 стаття адміністративного кодексу порушення правил благоустрою, тому поліція має право складати як по 160, так і по 152 статті. Крім того, з поліцією пропрацьований механізм вилучення товару, якщо це не продовольчі товари. Якщо продовольчі товари, вилучення буде проходити обладнання, тобто ваги або супутнє обладнання, яким торгується. Потім уже через суд будуть вирішуватися. Домовлено, що на наступному тижні ми зустрінемося з представниками, можливо, суду, щоб у нас судові засідання не затягувалися, а день і день, коли попадає протокол про адміністративні правопорушення або про вилучення, проходило в день і день, щоб не зіпсувався товар. Тому, я думаю, активно ми включимося, тому що це вже, чесно, набридло. Вже півринка вийшло на вулицю Дзержинського, всіх Збільшилось людей, які торгують. Реально збільшилось, Тетяна Антонова. Хтось
оформив дозвіл, да? Хтось не оформив дозвіл, але прикривається тим, що є оцей ярмарок. Да. Ну, відповідальних підприємців на самому ділі звернулося тільки 9 осіб чи 10, да? Якщо я не помиляюся. 9 чи 10. Ми запропонували їм, що є вулиця Мічуріна вдоль церкви, там, де баштанними культурами і овочами торгують, без питань ми готові надавати дозволи там, але вдоль вулиці Чорновола, ну там вже нема ніде машину припаркувати, ніде пройти, ніде проїхати. Це просто жах. Тож міський голова Сміли запевнив, робота щодо упорядкування торгівлі на території міста триватиме, аби вона відбувалась лише у визначених для цього місцях.